вітання усім глядачам нашого телеканалу. У студії зі спортивними новинами тижня я Крістіна Брігіда. Українська збірна на Євро-2020 з футболу зупинилася у чвертьфіналі. Це кращий результат жовто-синьої команди на європейських чемпіонатах. У матчі з англійцями в 1/4 українці зазнали поразки 4-0. Пропустивши швидкий гол, їм довелося змінювати тактику гри. Але відігратися так і не вдалося. Натомість підопічні Гарета Саутгейта забили українцям ще 3 голи. Англія зіграла дуже прагматично сьогодні. Вони зіграли на своїх сильних сторонах. Они воспользовались нашими ошибками, сыграли великолепно на втором этаже. Это команда, которая, в принципе, контролировала игру. Значит, были эпизоды в игре, в которых мы допустили ошибки, значит, и никак не смогли ничего, значит, противостоять. Когда временами в игре, значит, у нас возникали хорошие эпизоды, мы не доводили их до конца. Поэтому команда Англии очень сильная, сильна очень индивидуально сильна, как команда. 15 лет прошло после того, как команда попала в четвертьфинал чемпионата мира, и сейчас она попала в четвертьфинал чемпионата Европы. Пока у нас не будет хорошего чемпионата, значит, мы все реже туда будем попадать. Значит, для того, чтобы конкурировать, играть с такими игроками, значит, надо иметь футболистов, которые играют хотя бы в топ-5, я не говорю топ-2 или 3 чемпионатах. Значит, я очень доволен, как команда выступила. Я поблагодарил ребят, во-первых, за самодачу. Я поблагодарил их за то, что они пытались играть сегодня в футбол. У півфіналах на Євро-2020 зустрілися Іспанія з Італією та Данія з Англією. У першому матчі доля путівки до фіналу вирішувалася у серії пенальті. Основний час матчу з Італія-Іспанія закінчився з рахунком 1-1. Два екстратайми не визначили переможця. А от в серії пенальті тріумфувала сквадра Азура 4-2. В другому півфіналі Англія-Данія основний час також закінчився з рахунком 1-1. В екстратаймах Англія забила вдруге і вийшла у фінал Євро-2020 з футболу. Відтак, у неділю 11 липня у вирішальному матчі турніру вболівальники спостерігатимуть за італійсько-англійським протистоянням. Українці з медалями Кубка світу з кульової стрільби. У заключний день змагань жіночі команди розіграли нагороди у стрільбі з малокаліберного пістолета на дистанції 25 метрів. Українки посіли тут друге місце. За нашу країну виступали Анастасія Німець, Юлія Коростельова та Надія Шаманова. Чемпіонками у цій дисципліні стали представниці Чехії, бронзовими призерками – німкені. До того ж, ще одна українська жіноча команда виборола бронзові медалі на цьому Кубку світу. Анна Ільїна, Вікторія Сухорукова та Леся Леськів стали третіми у кульовій стрільбі з малокаліберної гвинтівки з трьох положень на 50 метрів. Це четверта нагорода команди України на хорватському етапі Кубка світу. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих перемогла на етапі Діамантової ліги у Стокгольмі в стрибках у висоту. Магучих з третьої спроби подолала висоту 2 метри 3 сантиметри, що стало найкращим результатом цього сезону. Другою і третьою стали представниці Австралії Нікола Макдермот та Елеонор Паттерсон. Інша українка Ірина Геращенко стала четвертою, взявши висоту 1,96. Крім цього, на етапі Діамантової ліги українка Анна Рижикова зайняла третє місце у бігу на 400 метрів з бар'єрами, пробігши дистанцію за 52 секунди і 96 сотих секунди. Таким чином Рижикова побила національний рекорд України, який тримався 17 років. Також п'ятий етап Діамантової ліги приніс бронзову нагороду Марині Бех-Романчук. Українська стрибунка в довжину у третій спробі показала результат 6 метрів 79 сантиметрів і виборола медаль для національної збірної.
А от в Угорщині на міжнародних змаганнях континентального туру світової легкої атлетики українська стрибунка в довжину Марина Бех-Романчук змогла здобути першу перемогу у сезоні. Уже в першій спробі вона захопила лідерство – 6 метрів 68 сантиметрів. Цей результат уже був би переможним. Найкращу ж спробу показала у третьому стрибку – 6,79. І це золота медаль. А почався меморіал Іштвана Дюлея в Угорщині для України з вдалого виступу у секторі метання молота. Михайло Кохан подолав омріяний для багатьох атлетів 80-метровий рубіж. 80 метрів 78 сантиметрів стали четвертим результатом сезону в світі і принесли Кохану перемогу. Легкоатлетка Наталія Стрибкова виборола ліцензію на участь у літніх Олімпійських іграх. Вже 1 серпня вона стартуватиме в змаганнях легкоатлетів на дистанції 3000 метрів з перешкодами. Стрибкова отримала путівку на Олімпіаду згідно з квотою світового рейтингу легкої атлетики. Нагадаємо, що Наталія перемогла в бігу на 3000 метрів з перешкодами на чемпіонаті України з результатом 9 хвилин 39 секунд і 8 сотих секунди. В італійському місті Больцано завершилися змагання серії гран-прі зі стрибків у воду. 52 спортсмени з Бразилії, Франції, Великобританії, Німеччини, Італії, Швейцарії, України вели боротьбу за нагороди престижного турніру. Українська національна збірна була представлена 6 спортсменами. Срібну нагороду завоював Данило Коновалов у стрибках з триметрового трампліну. Він набрав 369,55 балів і зумів піднятися на другу сходинку п'єдесталу пошани. Збірна України з бейсболу кваліфікувалася на чемпіонат Європи 2021 року. У фінальному матчі кваліфікації українці за рахунком 9-5 в гостях обіграли збірну Сербії, яку до цього також обіграли в груповому раунді. Чемпіонат Європи 2021 року з бейсболу пройде з 12 по 19 вересня в 3 містах Італії. Збірна України потрапила до групи разом з командами Іспанії, Хорватії та Німеччини. Відзначимо, що у 2018 році збірна України виграла домашній чемпіонат Європи. У Полтаві пройшов відкритий турнір з боксу. Присвятили його пам'яті одного із засновників сучасного олімпійського руху – уродженця Полтавщини Олексія Бутовського. 16 команд із 7 областей України визначали переможців у різних вікових та вагових категоріях. Більше про ці змагання у нашому сюжеті. 99 спортсменів, представники 16 команд, 7 областей України беруть участь у відкритому турнірі з боксу, присвяченому пам'яті Олексія Бутовського. Бої проводять за олімпійською системою, правилами, затвердженими Міжнародною асоціацією боксу. Самі молоді хлопчики, там 10-12 років, вони боксують по одній хвилині. Це 3 раунди по одній хвилині. Більш старші там на 2 роки боксують. 1,5 хвилини, 3 раунди, ще старші – 2 хвилини. І дорослі боксують 3 раунди по 3 хвилини. Протягом 3 днів змагання проходили на базі центру боксу у Полтаві. Колись у цьому залі починав тренуватися чемпіон Європи та світу з боксу, а зараз учасник Олімпіади в Токіо Олександр Хижняк. Сьогодні ж на цьому ринзі сходять нові зірки боксу. Серед наших вихованців – Заровор Петросян. Срібний призер чемпіонату світу серед юнаків, Таран Кирил, бронзовий, срібний призер чемпіонату Європи. Тобто ціла плеяда спортсменів вийшла з центру боксу, і ми вважаємо, що це пріоритетний вид спорту і приділяється дуже велика увага. Тому я вважаю, що на теренах Полтавської області бокс отримує велику популярність. За підсумками поєдинків визначилися переможці у 4 вікових категоріях – юнаки, школярі, юніори та молодь. Немає командного заліку, це особисті змагання. Кожен боксує за себе, не за область, а тільки за себе, значить, за свої медалі, за свої досягнення, за все своє. Крістіна Брігіда, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».
полтавські плавці категорії «Мастерс» завоювали медалі чемпіонату України з плавання на відкритій воді. В активі наших спортсменів – 3 золота і 1 срібло, пише інтернет-видання «Полтавщина Спорт». Золото на дистанції 2,5 кілометри у різних вікових категоріях здобули Євгеній Сердюк, Михайло Мандрика та Ігор Негребецький. Срібло в активі Миколи Климка. У Львові закінчився чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2004 року народження. У змаганнях брали участь спортсмени з Полтавщини, і двоє з них повернулися додому з нагородами, повідомляє «Полтавщина Спорт». Олександра Нестеренко з Лубен виборола бронзу у стрибках в довжину. Олександра показала результат – 5 метрів 67 сантиметрів. Чемпіонкою тут стала Світлана Бойчук із Києва, друге місце у ланці Дмитрієвої. Владислав Скочко з Пирятина завоював бронзу у бігу на 800 метрів серед юнаків. Владислав подолав дистанцію за 1 хвилину 56 секунд і 82 секунди. Перемогу тут здобув Владислав Хоменський з Вінниччини, друге місце у Владислава Ярка із Київщини. А в ефірі рубрика «Workout Place». У сьогоднішньому випуску тренер Static Force Club Микола Барай розповість вам про нову вправу – стійку на руках. Щоправда, щоб опанувати цей елемент, варто спершу навчитися стояти на голові у прямому сенсі цього слова. Про один із видовищних елементів воркауту – вже за мить. Не засиджуйтеся вдома, пора на тренування. Мене звати Барай Микола, я тренер Static Force Club, і сьогодні ми з вами научимося стояти на руках. Нашу розминочку ми в обов'язковому порядку починаємо із того, що дуже добре розминаємо наші зап'ястки, бо на них буде вся вага вашого тіла, наші плечі і спину з тазом. Базовою вправою для того, щоб почати тренувати стійку на руках, є стійка на голові. Спочатку навчіться її, і відразу після цього можна переходити вчитися стояти на руках. На руках ми вчимося стояти спочатку біля стіночки або біля будь-якої поверхні, на яку можна опертися ногами. Ми вчимося робити відмах. Для початку ми ставимо руки трошки ширше ширини ваших плечей, ставимо наші зап'ястки прямо, пальці стараємося розставити. Буде більша площа опори і вам буде комфортніше балансувати. Одна з ніг підводиться під себе. З неї ви будете випригувати, друга нога рівна. Нею ви будете робити вимашку. Нюанси. Тримайте лікті рівні. Коли у вас будуть рівні лікті, у вас буде стабільна, хороша стійка і ви не будете з неї падати. Надалі вам потрібно, коли ви вимахуєтеся, замахуватися сильно за спину, не чисто ногами, а ще й повністю спиною. Коли ви навчилися закидуватися до стіночки, потихеньку пробуйте відводити ноги від неї і ловити хоча б мінімальний баланс. Баланс ловиться таким чином, що ми перехиляємо вагу трошечки за спину і пробуємо пальцями вдавлюватися під лову. Таким чином ми балансуємо на стійці на руках. Коли ви вже більш-менш пробуєте балансувати біля стіночки, можна потихеньку приходити балансувати без неї. Але перед цим трошечки техніки безпеки і треба навчитися правильно сходити зі стійки на руках, якщо вас хилить за спину. Для цього нам необхідно, коли ми хилимося за спину, розвернути плечі в сторону і правою ногою, якщо ви падаєте через праву сторону, приземлитися плавненько на землю. Таким чином ви уберігаєте себе від травм,
можете безпечно, нормально на будь-яких поверхнях тренувати стійку на руках, і вам це буде тільки в кайф. Якщо ви вже навчилися сходити, пробуємо стояти. Для того, щоб стояти, нам потрібно стійку вирівняти. Перше, треба навчитися правильно потягатися плечима, щоб у вас не було силової стійки, коли ви плечима переводитесь вперед. Треба плечі потягати назад за себе. Момент номер два. Нам дивитися треба чітко в підлогу, для того, щоб баланс був іще кращий. Якщо дивитися по сторонам, баланс дуже швидко втрачається, ми просто з вами падаємо. Неприємно, правда? Треба правильно вирівнювати спину. Спину ми вирівнюємо, витягуючись догори і пробуючи трошечки вивести таз за спину. Тільки як ми це научимося, баланс стане простіший, комфортніший і стійка у вас піде повним ходом. Стійка, в першу чергу, це баланс, елемент, який витрачає на себе багато часу. Вам потрібно його довго тренувати, старатися, і тільки потім він почне виходити у вас. Коли ви вже потихенечку навчилися стояти, тепер пробуйте вдосконалити свою стійку. Пробуйте вижиматися в неї. Пробуйте віджиматися в самій стійці, вже на руках. Пробуйте її різні варіації і все, що з нею зв'язано. Що ж, всім гарного тренування, тренуйтеся, розвивайтеся, стежте за новими випусками Workout Place і всім удачі! На цьому у мене все. Любіть спорт, стежте за спортивними подіями в Україні та світі. З вами була Крістіна Брігіда. Побачимося рівно за тиждень у цій порі на телеканалі «Центральний».